Я дуже не люблю питання, які зараз задають на більшості співбесід, такого ти можеш ловитися на роботу або хочеш якусь нову писати. Так сказати, по компанії, не тільки в Україні, а й в світі. Питання звучить наступним чином. Ким або де ви себе бачите через 10 років? Питання вроді непогано. Ну, хоч ти амбітний, чи хочеш працювати, чи працюєш там, чи працюєш там, де ти хочеш. Але проблема в питанні для мене є те, що питання є дуже застаріле. І застаріле, тому що показує, відображає світогляд, можливо, не такого далеко, але все-таки минулого. Минулого, коли ми були переконані, що людина має вибирати собі фахову професію один раз на все життя. І є пряма кореляція між плином часу і тим, наскільки ви стаєте професіоналом, ви стаєте успішною людиною. Я вважаю, що такий світ, слава Богу, дуже помалу відмирає. Чому? За останні 100 років людство зробило більше винаходів, які кардинально змінили наше з вами життя щодня, ніж людство зробило за все своє існування. Ну, наприклад, в 1930 році, не знаю, чи ви знаєте, світ жінки сучасної змінений був назавжди. Був геніальний винахід, який називався електрична пральна машинка. І мало хто знає, але історики погоджуються, що саме цей винахід дозволив жінкам перестати прати цілими днями, а піти на роботу. І займатися тим, чим нам пасує. Якихось 86 років по тому ми з вами є тут. І насправді перед сучасною жінкою в розвиненому світі немає жодних бар'єрів. Ми можемо займатися всім, чим ми хочемо. І тому, коли будь-яка людина і жінка перед собою ставить питання, чим я хочу займатися наступні 10 років, вона насправді перед собою ставить ментальну пасту. Тому що обмежує своє майбутнє, виходячи з проекції сьогоднішнього дня, але ніяк не завтрашнього. Пояснюю на самому власному прикладі. Я є, напевно, остання представниця покоління, яке виросло без інтернету. Народжена в 82-му році, говорить, що ми є останнє покоління, яке, якщо ми щось не знали, ми питали до батьків, обійшли в бібліотеку, і того ми не дуже родоване покоління. Ну, таке. Відповідно, якщо б мене маленько в 3-му класі спитали, ким я хочу бути, я більше впевнена, я б ніколи не сказала, що я хочу бути програмістом. Тому що на тоді це не було взагалі в системі моїх координат. Я не знала ні одного програміста, про них не знімали фільмів, не було серіалів. Я не могла знати, що я, в принципі, колись хочу бути програмістом. Але якщо б я мала, собі придумала, що я хочу бути наприклад біологом і тільки б вчила те, щоб змогло допомогти мені поступити там і стати біологом, я би не змогла поступити на прикладну математику, так як я вирішила в 11 класі. Якщо навіть взяти мене в 11 класі, я не можу повірити своєму щастю, що я більше не буду в школу, і я дуже свідомо вирішила, що я хочу бути програмістом, чим дуже розчарувала своїх батьків, тому що тато хотів, щоб я була стоматологом, а мама хотіла, щоб я поступила на факультет міжнародних відносин і вдало вийшла зараз. Я свідомо вирішила, що я хочу бути програмістом. Але на той момент, насправді, програмісти – це були зовсім інші люди. Це не була сучасна, успішна каста українського суспільства під званням заможної айтішки. Тоді це була, насправді, дуже інша реальність. У мене було три варіанти, ким я стану. Я або залишалася в аспірантурі в університеті і гордо займалася наукою програмування. Друге – це я могла емігрувати за кордон і займатися програмуванням або в Канаді, або в Америці. А третє, я б була програмістом в якійсь маленькій гімназії у Львові, створювала би HTML-ний веб-сайт, наприклад, для місцевого магазину «Нерв». Тобто, коли я поступала дуже свідомо, хотіла бути програмістом, я ніколи би не могла передбачити, що в 2003 році я попаду в компанію під назвою «Суцерт». Тому що тоді таких компаній, в принципі, не існувало. Не існувало глобальних українських компаній, які дозволяли молоді робити все, що вони хочуть, і працювати дійсно на глобальному ринку. Тому тоді, якщо б я спрогнозувала якесь своє майбутнє, я би точно не попала в ту ціль, яку я попала. Навіть якщо взяти моє професійне життя і то, чим я займаюся сьогодні. Вроді як, якщо подивитися збоку, вчилася, почала працювати за фахом, 13 років в компанії, і тепер я займаюся суспільною посадою. Вроді як сама собі суперечу, коли спочатку сказала, що я вже відмираю. Але якщо ви подивитеся на моє резюме в LinkedIn, ви побачите, що я кожні 2 роки займалася чимось кардинально іншим. І тільки через те, що соціальна була величезна компанія, я змогла залишатися в компанії і постійно змінювати те, чим я займалася. Я або міняла проекти, або я міняла відділи, а потім я, в принципі, міняла сфери IT. Я вже втретє займаю посаду, яка не існувала до
того, як вони мене назначили. І це не через те, що я така класна, і ми хотіли менше. Просто індустрія створювала нові технології, створювала нові потреби. І просто потрібно було знайти камікадзе, хто би втілював ті мрії або потреби в життя. Навіть якщо взяти цей рік, я, вроді, вже сформована успішна жінка в ІТ, вирішую дуже зробити дивний вчинок. Я з колежанкою вирішую почати бізнес в б'юті-індустрії, не в студію, під назвою Nail Factory. І мене ніхто не розуміє. І навіть готуючись до цієї презентації, я думала, ну, напевно, вам потрібно пояснити, що ж я взялась, чи я вже кидаю ІТ, чим я буду займатися. І тут я насправді зрозуміла, що я абсолютно нікому нічого не маю пояснювати. Тому що факт, який в мене є, абсолютно не формує мене як особистість. Я як особистість в будь-який момент свого життя можу вирішувати, що я захочу. Тому що тоді в мене є така реальність, і в той момент воно має для мене сенс. Саме таке переконання найкраще вербалізувала відомий дизайнер Діана фон Фюрстенберг. І вона сказала, я не знала точно, чим хочу займатися, але я точно знала, якою жінкою я хочу бути. І це насправді дуже класна ідея, тому що коли ми прогнозуємо 10 років наперед, ми насправді не уявляємо, в якому світі ми будемо жити. І ми можемо зробити якісь рішення, які завадять нам в якийсь момент нашого життя приймати кардинальне рішення, поміняти все, чим ми займаємося, якщо ми віримо. Якщо вам подобається така ідея, або ви вже так живете, або ви б хотіли так жити, в мене, як для інженера, я би хотіла вам дати три дуже прикладні правила, які ми яснюємо, і які дозволяють працювати в будь-якій сфері успішно, тому що більше фокусується не на знаннях, які потребуються до даної сфери, а більш поведінкові, як себе вести для того, щоб адекватно працювати і не зійти з розуму постійно. Перша порада, яку я хочу дати, це є, що ні ніколи не є насправді відповідь. Ні – це тільки початок вашої розмови про можливі вирішення проблеми, які ви бачите. Чому? Ну, чому це важливо, так? В принципі, з часом інформація перестала бути цінністю. Колись люди йшли, там, вчилися в університеті, витрачали величезні кошти для того, щоб здобути якісь знання, які були секретні, які ніхто не мав. На сьогоднішній момент будь-яка людина з телефоном і з нормальним покриттям Wi-Fi буде мати доступ до тих самих знань, які має професор в Стенфорді, який там працює 40 років. Тобто на сьогодні успішна людина – це не то, що вона знає, а то, як вона не вміє користуватися і як вона вміє використовувати ті знання для вирішення якихось проблем. Коли вас тільки наймають на роботу, я хочу спочатку дивитися на ваші дані. І на початку вашої кар'єри виключно оцінюють, наскільки ви вдало виконуєте ту чи іншу роботу. Але чим далі ви еволюціонуєте як професіонал, включається два додаткових аспекти. Перше – це наскільки приємно з вами працювати як з людиною. Ну, тому що ніхто не буде працювати з поганими людьми, навіть якщо вони дуже люди. А друге – це є вміння вирішувати проблеми. Тобто, якщо кожен раз ви стикаєтеся з проблемою, не говорите «ні-ні-ні-ні», а ви починаєте, ну, якби, постійно думати, як її можна вирішити, як ті знання, які я знаю, можна взяти і використати в даному прикладному випадку. Це буде вас вирізняти на порядок вище від будь-якого іншого професіоналу, який знає абсолютно все в цій сфері. Друга порада, яку я для вас маю, це є просити допомогти, не є признаком слабкості. У мене є жінка, яку я дуже люблю, вона є сучасна, молода, емансипована жінка, постійно себе покачує, їздить там якісь тренінги, дуже класно. І вона недавно їздила в Київ, сказала мені одну вправу, ну, вона була на тренінгу, і сказала, що одну вправу дуже цікаво. Значить, одна кімната, в одному кінці стоїть учасник, в другому кінці ставлять три крісла. Ціль учасника з зав'язаними очима перейти від початкової позиції до крісла і на ньому сісти. В чому специфіка вправи? Учасник знає, що під час того шляху до цілі буде волонтер, який буде заважати. І задача того волонтера будь-яким способом пройти. Ну і як на тренінгу? Завжди 30 людей дивиться, одна людина їх не робить. Нікому всі так дивиться. Ну і дуже було, вона розказувала, цікаво наблюдати на тренінгу.
Тобто хтось тікав. Тікає, волонтер за ним тікає. Хтось там пхав, відривався і так далі. Волонтер теж пхає. Ну, тобто дуже було тяжко. Однак бабіна взагалі взяла автомобільного волонтера, відкинула, допіла до стільців, взяла два і вони шляху два стільці. Така дуже успішна жінка. Ну і ясно, що після таких фраз звичайно тренер пояснює, що ж ми тут всі робили. Да? Чому не знали учасники, це то, що волонтерів теж була задача. Волонтерів була задача дзеркалити поведінку того чи іншого учасника. Тобто, якщо учасник пхав, волонтер теж пхав. Якщо учасник тікав, волонтер за ним бігав. Тому що яка, ну як, про що вправа? Вправа про те, що коли ми йдемо до цілі, зазвичай ми є наша найбільша преграда. Тобто ми самі собі зазвичай заважаємо для того, щоб досягнути цілі. Найцікавіше розказати реально, що за всю його історію, скільки він там розказує ті тренінги або проводить, була тільки одна людина, одна, яка зробила наступне, це була жінка. Вона підійшла до того волонтера. Він каже наступне. Добрий день, друже. Як тебе звати? Мене звати так. Візьми мене, будь ласка, за руку і проведи до стільця. І волонтер зробив саме це. Ну, жінка, звісно, була дуже блаженна, там все вірила, але... Ну, такое. Але, про що я говорю? Ми виховані суспільством, де ми маємо бути самостійні, ми маємо все вигризати, треба там боротися, бачиш проблеми, там пхай в ту стірку, скільки треба. Можливо, це не є правильний варіант. Можливо, ви тільки самі собі заважаєте. Тому що скільки разів ви стоїте, наприклад, біля кавової машинки, я взагалі не знаєте, як вона працює. І нікого не спитаєте, А якийсь чувак, його можна спитати і просто за 3 хвилини мати каву, ще й познайомитися. Відповідно, кожен раз, коли ви просите про допомогу, зустрічаючись з якоюсь проблемою, дивіться, чи можна в когось попросити про допомогу. Тобто, або поради мені, або скажи, що я не знаю, або, можливо, допоможи мені вирішити. Звичайно, що буде купа людей, які вам скажуть ні. Але це не проблема, ви ж не знаєте, а може він скаже так. Точно так само в професійному житті цьому дуже допомагають ментори. Ментор – це є та людина, яку ви вибираєте і говорите. Візьми мене за руку і доведи мене до цілі. А там вас буде вже чекати інакше мене, тому що знову ж таки цілі постійно будуть мінятися. І третя моя заключна порада – це, що ідеальних жінок не буває. От всі ми навіть сьогодні будемо на мене дивитися і от думаєш, Боже, яка вона молодець. В неї і робота, і спортом вона займається, і сім'ю вона має, і діти в неї адекватні, і вдома в неї, напевно, придумана. От взагалі, як вона це все встигала? В мене є для вас величезний відповідь. Насправді ніхто нічого не встигає. Ми всі однаково нічого не встигаємо. Навіть я от сьогодні стою, вам так розказуюся, так розмірювали, класно, розмірювалися. Ви ж не знаєте, прибрали в мене вдома, не прибрали, що в мене на роботі. Мене чоловік може не добудовувати вже 4-й день. Ну, тобто, всіх є свої речі. І коли ми дивимося на когось і думаємо, що це ідеал, ми ставимо собі як оцінку 2. Тобто, ні, я не ідеальна і так далі. Тим самим ви самі собі перешкоджаєте робити якісь додаткові речі. Коли ви заходите в будь-який офіс Фейсбука, там висить величезний плакат, на якому написано. Краще зроблено, ніж ідеально. Тому що краще робити дуже багато речей і залишати їх у собі, ніж постійно боятися щось зробити, бо я то не зроблю ідеально, або якщо я це зроблю, ця моя ідеальність пропаде. Тому що, знову ж таки, ідеальність, вона є ілюзорна. І ніхто її не бачить, крім вас. Що я хочу вам порадити? Я вам хочу порадити не боятися. Прислуховуйтеся до себе. Шукайте себе. Завжди нову, завжди іншу. І завжди цікаво. І повірте, що це будуть найкращі пошуки в вашому житті. Дякую.